Як завжди, Новий рік ставить все з ніг на голову. Вона варта приймає свою зміну на цій сцені не в 12-й ночі, як зазвичай, а в 8-й ранку. Наша варта сьогодні буде непростою, тому що ми маємо допомогти технічній команді переоснастити сцену так, якою вона була вчора. Але у нас і дуже гарна зірка. Шановний пане президенте, за декілька хвилин ми зустрінемо новий 2014 рік. Я не хотів би бути тут на холодному майдані, а хотів би бути на теплому дивані з бабусею, доглядати правнуків і допомагати внукам. Але сьогодні бабуся вигнала мене на майдан, коли побачила дітей побитих. Цього року я дізналася, що наших дітей можуть кинути за грати без жодного доказу.